Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як захиститися від комарів? Я вам назву 10 вбивчих ароматів. Ну, по-перше, друзі, Христос воскрес, воістину воскрес, зі світлим святом Великодня, перемоги добра над злом. Хай Пасха несе впевненість, надію, силу віри, любов та злагоду у ваші серця та родини. Ну і, друзі, найголовніше – це перемога Україні, нашій рідній Україні. Ось так, друзі. Тому переходимо до теми, як захиститися від комарів. Влітку, друзі, хочеться залишатися на свіжому повітрі якомога довше, вдосталь нагулятися парками, насолодитися свіжою зеленню і квітами, що розпускаються. Однак навіть найпрекрасніший відпочинок може зіпсувати настирливі комарі. Перший вбивчий аромат комарів – це ванілін. Змішайте ванілін із дитячим кремом у пропорції 1 до 10 та обробіть всі відкриті частини тіла. Також можна розвести ванілін у воді, а потім цей розчин розпорошити на відкриті ділянки шкіри та одяг. Ефірні олії анісу, гвоздики та базиліка. Ефірні олії гвоздики, базиліка та анісу і евкаліпта допоможуть відлякати комарів, якщо змастити ними відкриті ділянки шкіри. 5-10 крапель на склянку води або бризнути на джерело вогню, в камін, вогнище, на аромалампу або на розігріту сковороду. Також можна змочити ватку олією цих рослин і покласти на підвіконня. Гілки бузини. Поставте в кімнату свіжі гілки бузини. Вони відлякують комарів так само, як і запах листя томату. Будьте обережні, різкий запах бузини може завадити сну. Тому на ніч букет краще винести зі спальні. Гвоздика. Візьміть 5 грамів гвоздики на склянку води і прокип'ятіть приблизно 15 хвилин. 10 крапель відвару змішайте із 1 столовою ложкою будь-якого одеколону і протріть відкриті ділянки тіла. І приблизно 2 години можна гуляти спокійно. Комарі та мошки різні облітатимуть вас стороною. Гілки ялівцю. Якщо ви вирішили посидіти десь на природі, киньте в багаття кілька гілочок ялівцю. Кедрова олія. Запах кедрової олії відлякує не тільки комарів, але також мух і навіть тарганів. Відвар полину. Жодна комаха не торкнеться ваше обличчя, якщо вмитися відваром із коріння полину. Жмені рубаного коріння залити 1,5 літрами води, довести до кипіння і настояти приблизно 20-30 хвилин. Ромашка. Старим народним засобом проти комарів є ромашка. Сушені суцвіття, стебла і листя цих видів ромашки подрібнені на порошок. Вражають нервові клітини комах. Достатньо просто розкласти по квартирі чи будинку кілька букетиків ромашку. Кілька букетиків ромашки. Відвар перію. За старих часів для відлякування комарів та інших комах-кровососів застосовували відвар коренів перію, одного із найпоширеніших бур'янів. Жмені рубаного коріння перію залийте 1,5 літрами води і закип'ятіть до 3 разів, щоб відвар отримав світло-жовтий колір. Вмийте цим відваром обличчя та руки, і жоден комар до вас не причепиться. І останній вбивчий аромат, що може захистити вас від комарів – це листя базиліка або черемхи. Можна використовувати дрібно нарізане свіже листя і квітки черемхи або базиліка, покласти в кімнаті або натерти відкриті ділянки тіла. Ось такі, друзі, вбивчі аромати, які можуть захистити вас від комарів. Я надіюсь, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо, друзі, найважливіше – підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!